So at this meeting we discussed really in detail the progress which was made since our last meetings and since the visit of the UEFA president Michel Platini in April. Під час цієї зустрічі ми в деталях обговорили той прогрес, який був зроблений містом Львовом у підготовці до Євро-2012 з часу наших попередніх візитів і з часу приїзду до Львова президента УЄФА пана Мішеля Платіні. It is not a secret that we were having some discussions and some worries about the stadium, for example, in Kiev, about the airport in Kiev. Не таємниця те, що у нас були певні занепокоєння і ми проводили дуже багато дискусій щодо стану підготовки Євро-2012, що стосується стадіону і аеропорту в місті Львові. But I have to say what I've seen today, even though it was just a short visit, makes me have a very positive feeling. Але мушу зазначити, що те, що я сьогодні побачив, хоча в мене було дуже мало часу, вселяє в мене оптимізм. And when I say of what I've seen, I don't speak only of the infrastructure, because of course now, for example, the stadium in Lviv looks like something which is a football stadium. A few months ago it was looking like the Easter Island. Я говорю тут не лише про інфраструктуру, тому що, наприклад, якщо говорити про стадіон, то зараз принаймні це схоже на стадіон. Тоді кілька місяців тому це було схоже на якихось там ідолів на острові Пасха.